8 година. Інформаційний ранок на Інтері триває. Я Олександр Просяник. Вітаю. Доба на сході країни минула без втрат, повідомили у штабі операції об'єднаних сил. Ситуація на лінії зіткнення залишається складною. Окупанти застосовують важку зброю. Загалом зафіксовано 24 обстріли. Одна з найгарячіших точок – Широкине на Приазов'ї. Репортаж Ігоря Левенка з півдня Донеччини. Широкине. До війни тут був популярний курорт. Нині жодної вцілілої людської оселі. Тут немає мирних мешканців. Понад 3 роки за цей населений пункт точаться запеклі бої. Оборону на цій ділянці фронту тримають українські морпіхи. Хлопці кажуть, окупанти вдень трохи принишкли. А от вночі, під ранок, ворог турбував. Работав міномет їхній з тої сторони Саханки. 82-й прилетіло около 10-12 штук мін. Ну, как бы... Б'ють вони не дуже точно, якби там, я так думаю, залишилися одні фанатики. Бійці розповідають, зазвичай бойовики рясно поливають вогнем українські позиції. Б'ють із мінометів, гранатометів, зеніток, ба навіть танків. Стріляють з сусідньої окупованої Саханки. Зафіксувати нахабне порушення мінських угод морпіхи просять спостерігачів ОБСЄ. Обично вони приїжджають, коли все закінчується. Ну, обстріляли вони, вони тоді і приїжджають. Кажуть, що все нормально у нас. Вони, виходить, цього не бачать. На ворожий вогонь наші морпіхи відповідають у межах дозволеного і щодня окопуються. Що глибше, то краще. Хлопці жартують, ніщо так не рятує життя, як лопата. Обично 82-й мінами посипають, до раз 120-м. Ну, ось недавно було, що і градами посипали. Та морпіхи не нарікають, кажуть, на війні, як на війні. А от у супротивника становище набагато гірше. Їм тут не переливки. Зараз вони просто стоять, тому що їм нету куди йти. Вперед пойдуть, їх тут чекаємо ми. Назад пойдуть, їх там теж ніхто не чекає. Тобто, а як то реагувати, ну, типу, показує, що тут війна, ну, теж треба, розумієте? А просто сидіти там мовчати, ну, їм теж ніхто не дасть просто так, тому що їм гроші теж платять. Це наша земля, і боїться, не боїться, а голову він тут зложить. Все. Із Приазов'я Ігор Левенок, Вадим Ривун, Антон Чиженко. Новини телеканал Інтер. Якби не російська агресія, НАТО не зміцнювало би свою присутність на східному та південному флангах. Про це заявив голова військового комітету Північно-Атлантичного альянсу Петер Павел на міжнародній конференції зі стратегічних комунікацій альянсу. За його словами, вторгнувшись до Придністров'я, Грузії та України, Росія знехтувала всіма міжнародними стандартами. Петер вважає, що Москва намагається змінити світовий порядок, заснований на ліберальній демократії, і використовує для цього пропаганду у ЗМІ та соцмережі. Пожежу на артскладах у Балаклії, що сталося напередодні, локалізували. Зараз приборкують вогонь на прилеглих ділянках, повідомили в ДСНС. Фахівці заявили, причиною вибухів стало займання сухостою. Не виключають і навмисного підпалу, повідомили у Генштабі ЗСУ. Нагадаю, схожа пожежа на арсеналі сталася торік, у березні. Через вибухи боєприпасів тоді загинула одна людина, 4 дістали травми, десятки будинків були пошкоджені. На Харківщині викрили міжнародний канал торгівлі людьми. Злочинний бізнес організував 30-річний житель Китаю разом зі спільником, громадянином України. Їх затримали в аеропорту Харкова, коли ті намагалися переправити до Китаю 2 жінок. Зловмисників вже взяли під варту з можливістю внесення 500 000 гривень застави. На Прикарпатті черговий спалах кору. Цього разу центром епідемії став Калуш. У районі лікарні з таким діагнозом перебувають майже 20 людей, здебільшого діти. Де підхопили інфекцію, дізнавалися наші кореспонденти. До інфекційного відділення Калуської районної лікарні перші захворілі почали надходити ще 2 тижні тому. З діагнозом кір тут вже 17 пацієнтів. 3 дорослих, решта – діти. За словами лікарів, ніхто з них не був щеплений від кору. Дорослі вакцинацію мають, привиті, але перед тим хворіли, були простудні ГРВІ, такі простудні захворювання, і імунна система знижена, тому при контакті захворіли так само на кір. Загальний стан хворих – стабільний, середньої важкості. Серед інфікованих дітей тільки кілька навчаються в одній школі. Діти є з різних шкіл, і сільські жителі, і діти, які живуть в місті. Але є таке співпадіння, що в нас в місті проводилося звітній концерт музичної школи. Ми побачили, що багато з цих діток були присутні на тому заході. І, може, був контакт.
Калузька дитяча музична школа відчинена. Про спалах інфекції Михайло знає, але сина на навчання все одно привів. Каже, сподівається, що хвороба дитину омине, адже хлопець вакцинований. Звичайно, що боюся. Якщо пройшла вакцинація, я вважаю, що, можливо, не захворію вже повторно. Ну, не знаю, це моя думка. Скільки саме учнів вже захворіли на кір, керівництво закладу поки що не знає. Кажуть, крім тих, що в лікарні, є і такі, що лікуються вдома. Але закриватися на карантин не планують. Мовляв, навчання тут платне, і ніби всі батьки на таке погодяться. У нас велика дуже, у нас 831 учень. Ми говоримо, діти, є зараз така ситуація в нас. Чи ви вакциновані, радьтеся вдома з батьками. Івано-Франківська область і досі залишається лідером із захворюваності на кір. Від початку року тут інфіковано понад 2000 людей. Більшість – діти. Марина Григорян, Жанна Дудчак, Зіновій Автанас. Новини телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. У Єревані затримали полковника поліції, який напав на банк. Зловмисник увірвався до відділення і відкрив вогонь по охоронцях. Одна людина загинула, двоє поранені. При собі нападник мав іще гранату та мисливський ніж. Укравши гроші, він вибіг на вулицю і намагався втекти, але там на нього вже чекали правоохоронці. Під час перестрілки постраждав один поліцейський. Грабіжника затримали. Залізничники знову страйкують у Франції. Тисячі людей вийшли на вулиці Парижа через урядову реформу. Уже понад місяць профспілки намагаються домовитися з владою, проте марно. У разі ухвалення реформи залізничники залишаться без пільг і не зможуть раніше виходити на пенсії. Крім того, влада планує провести часткову приватизацію залізниці, як зробили раніше у Великій Британії. Французи побоюються, що це спровокує підвищення цін на квитки, як у сусідів, і потягне за собою масові звільнення. Українські документальні фільми об'єднують Європу. У Києві в рамках проєкту «Серцем до серця» організували покази та онлайн-обговорення документального кіно «Україна-Литва». Про що стрічки та як їх сприймають в різних країнах? Дивіться далі. От всі серед чужих. Кругом тебе висять російські прапори, і ти один стоїш з українським прапором. Це історія офіцерів, солдатів та матросів, які під час захоплення Криму не зрадили свої присязі. Фільм «Крим. Як це було?» бачили вже у Бельгії, Польщі, Ізраїлі, Німеччині, Канаді, Іспанії, Литві та Португалії. Цього разу вирішили організувати особливий показ. Ми започаткували таку нову форму, да? Ми її випробували фактично, таку нову форму діалогу між українцями і європейцями. І ось цей перший досвід, ми зробили 6 показів. Одночасно у бібліотеці Литви національній у Вільнюсі і на наших прифронтових територіях. І після цього робили з допомогою інтернету онлайн-обговорення. На відеозв'язку Вільнюс, Литва та Україна, Мар'їнка. Фільм про анексію Криму дивляться одночасно. Ми будемо постараємося, щоб ці ж фільми могли побачити не тільки жителі Вільнюса, но і інших регіонів Литви. Це стоїло зробити, мені здається, раніше цей фільм. І показати раніше. Тому що люди вже за 4 роки трохи забули то, як починалось. Начало всі пам'ятають, і будуть кінець пам'ятати. Її картина – одна з 6 в рамках проєкту, яку теж бачили в різних країнах. Найтепліше зустріли у Литві. Литва, у нас з нею дуже багато спільного. У нас в неї спільна історія, і у нас дуже схожа історія боротьби з совєтською системою. От во времена Совєтського Союзу дуже схожа. І тому настільки тепло вони з таким серцем і дуже відзивчиво прийняли наш фільм. Герої – реальні люди з реальними історіями. Кажуть, те, як їх сприймають за кордоном, надихає. Я побачив, що вся Литва, вона якби така пронизана цією готовністю захищати свою батьківщину. Дуже їх цікавить наш досвід військовий. І дуже багато людей дякували мені, підходили, казали, що ви там стоїте і за нас, і за себе. Мета організаторів – достукатися до мільйонів сердець європейців. Та найбільше прагнення, аби такі фільми бачив кожен українець. Анастасія Старовойт, Богдан Савруцький, новини, телеканал «Інтер». Ну і поки що це все. Більше новин буде о 9:00. Тоді побачимося. До зустрічі. We'll be right back.